І от тобі зараз тебе бомблять, а тебе цікавить, ти мені доказуєш про волосаті подмишки і так далі, правильно? Засвоєння мікроелементів з віком метаболізму можете змінити, ну блін. Окей, блін, подивися, як виглядає Маша Єфросініна з Поляковою. Їм по 45 років. А як ти думаєш, якщо вони за собою не дивилися, вони б так виглядали? Де я, в Чернівцях? Ще є гени. Саме легше спихнути на гени. Це просто спадковувався. Давайте задам питання. Як ви думаєте, якщо б я жерла все підряд, а я, повірте, у мене батьки мають зайву вагу, і мама, і тато, і я склонна до повноти. Як ви думаєте, якщо б я жерла все підряд, у мене буби і целюліт, і лишня вага, і прищі на обличчі, тому що я вважаю так, і воно так і є, що якщо їсти всяке гамно, то воно все і повилазить, і прищі, і тому все подібне. Можна, наприклад, поставити інших відомих людей, які так не пахають на зовнішність. Ну, бо їм це не цікаво. Це їхній вибір. Їхнє тіло, їхнє діло. Вони хочуть так виглядати. Що в твоїх поняттях фігня. Багато солодкого, цукор. Я п'ю зранку каву без цукру. Я, якщо їм якісь солодощі, то це теж без цукру. Ну, може, їсти морозиво, я люблю морозиво. Я дуже рідко їм чіпси, прям дуже рідко. В мене така їда в основному. Та ну, це навіть цю бредятину не хочу слухати. Це ваша думка. І то ви посміялися, так при чому тут це? Ну, я ж не говорю, я говорю там персонально, можу сказати, за себе. Ви кажете за... чи секрет? Нема повідомлення, ваше повідомлення не пропустили. Цукор не впливає на... А спорим, що впливає? А спорим. Якщо я буду топтати в день по кілограм цукерок, запивати кока-колою, їсти багато жирного всякого, то 100% мене попсипає. Та впливає, ну, звісно, впливає. Так, не стільки розумні, що нема кого послати. Ти зараз... У мене якось колись була вага 57 кілограм, хто пам'ятає. І я тоді старалася оці 3 кілограми, типу, там мені вони не подобалися, кудись їх. Я тоді калорії рахувала, старалася правильно харчуватися, не їсти солодкого. А ще був колись момент, у мене були прищі реально, і я старалася не їсти солодкого. І тепер якось так, ну, воно так виходить, завжди йду, і я завжди йду в відділ, там, де оце от здорові солодощі, оце все. Ніколи, скільки я проходжу, щоб мені захотілося взяти щось в такому, там, якийсь снікер чи ще щось. Мені кажеться, боже, у мене зараз буде передоз цукру. Скажу, що я сьогодні їла.
Я їла яблуко, два яблука я їла. Я їла два персика, я їла банан, я пила каву зранку. П'ю каву на кокосовому або мигдалевому муці. Потім я їла два яйця, хліб, кусочок хліба, авокадо, помідор, Філадельфія. Да, мені зараз подобається. Ну, але це худенно, типу, я сам нічого не зроблю. Типу, якщо я буду поправлятися, то я буду поправлятися. Це живіт, руки будуть тут висіти дуже сильно. Ну, типу, вже вони будуть ляшки і тому подібне. Здається, чи ти схудла з часів? Ні, в кафені я там, де я досиділа дуже багато. Ну, у мене ще зараз розумієте, в чому прикол? Навіть якщо б я нічого не робила, то я би їла. Бо, знаєте, типу скучно, нема що робити, а що то включу, подивлюся і буду на фоні собі що-то хрумкати. Я зранку встаю, зразу встала, вмилася і, дякую ванцію, встала, вмилася і я біжу з тішою гуляти. Приходжу, вертаюся додому, роблю собі каву. І каву, навіть бували такі моменти, на початку, коли я приїхала, дуже багато було роботи, бо я ще паралельно знімала товар, що я пила, випивала половину кави, а половину вже приходила з почти і допивала, і їла перший раз десь в годині шостій вечора. Сказати, що це правильне харчування, це неправильне харчування, бо взагалі правильне харчування – це дійсно є сніданок, обід, вечеря, і ці порції, вони мають розраховані на кількість по-правильному жирів, білків, вуглеводів і тому подібне. Розумієте, це все правильно, треба, щоб була правильна, збалансована тарілка. В тарілці було те, що потрібно для організму на добу. Що ви вважаєте про акне? У мене не було, дякувати Богу, акне. У мене було, колись висипало дуже сильно чоло. І знаєте, на що висипало? Я працювала в кав'ярні, ніколи не пила каву. Почала пити каву. Пила на звичайному молоці. Потім мене почало обсипати. Мені пишуть, я тоді вже знімала інстаграм, кажуть, пий на безлактозному. Почала пити на безлактозному, все одно обсипає. І я вже собі прийняла, що це, напевно, мене на каву обсипає. Хоча мені всі казали, Оль, це бред, на каву не може бути алергії, ну, цього не може бути. І якось потім я знову взяла каву на безлактозному, приходжу до косметолога, мене пообсипало. Я приходжу, кажу, це в мене, типу, напевно, каву алергія. Вона каже, ти каву з чим п'єш? З молоком? Я кажу, да. Вона каже, пий на мигдалевому, тоді воно не буде обсипати, бо там теж є якийсь, типу, гормон. І